Ви точно зустрічали ціни на кшталт 4,99, 89 чи 799. До такого ціноутворення вдаються і в дрібних крамницях, і у великих супермаркетах, і в гігантських компаніях, як-от Apple чи Netflix. Прийнято вважати, що такі незаокруглені ціни позитивно позначаються на прибутках. Суть явища в тому, що читаючи ціну зліва направо, покупець більше акцентує увагу саме на лівих крайніх цифрах, а не на правих. Наприклад, підписку за 11,99 потенційні глядачі сприйматимуть швидше як підписку за 11 чи 11 з чимось, ніж за 12. Існує припущення, що ми швидше зчитуємо ліві цифри, ніж праві, тому для нас різниця між числами 800 та 799 здаватиметься суттєвішою, ніж між числами 802 та 801, хоча в обох випадках вона дорівнює одиниці. Людський мозок швидко порівнює 800 з чимось і 700 з чимось, бо в цьому прикладі нам здається важливішим рахувати в першу чергу саме сотні, а не десятки чи одиниці, адже сотні мають більшу грошову цінність. Це явище має назву – упередженість до лівої цифри. Ця практика встановлення цін з дев'ятками на ціннику документується уже як мінімум 80 років. А в поведінковій економіці та психології це явище вивчається вже не один десяток років. Сьогодні поговоримо про очевидні приклади та їхню реальну ефективність, а потім я розповім про те, де упередженість до лівої цифри є доволі неочікуваною. І, до речі, привіт, і почнімо розбиратися. Декілька років тому математик з Чиказького університету Авнер Струлов-Шлайн опублікував дослідження, у якому намагався визначити величину ефекту від упередженості до лівої цифри. Він проаналізував дані про ціни та продаж 3500 споживчих товарів, що продавалися в 25 мережах супермаркетів США у період з 2006 по 2019 роки. За оцінками вченого, покупці сприймають коливання в 1 цент, наприклад, з 4,99 до 5, як підвищення ціни в середньому на 20 центів. Ось один з графіків дослідження. На ньому наочно видно, як змінюється попит на різні види кави, коли ціна закінчується дев'ятками. За словами дослідника, ретейлери навіть дещо недооцінюють дієвість трюку з таким ціноутворенням. Не придаючи значення упередженню, роздрібні торгівці можуть втрачати приблизно від 1 до 4% валового прибутку. Але варто зауважити, що виявлений ефект у цьому конкретному дослідженні є дійсно великим. Цілком можливо, що подібна картина не буде спостерігатися у цінових діапазонах сотень чи тисяч доларів, адже тут оцінювалися дані продажу недорогих товарів за декілька доларів з центами після коми на ціннику. Ймовірно, люди будуть уважніше зчитувати ціни при купівлі нового телевізора, ніж при купівлі морозива в супермаркеті. Однак упередженість до лівої цифри може бути присутня у певній формі навіть тоді. Ну от поговоримо про купівлю вживаного автомобіля. На що варто звертати увагу в першу чергу при виборі авто? На пробіг. Адже це хороший показник загального зносу авто. І логічно, що автівка, яка проїхала 30 тисяч кілометрів, буде коштувати дорожче, ніж така ж сама, але з пробігом 300 тисяч кілометрів. А як щодо різниці усього лише в декілька тисяч кілометрів? Наскільки дорожчим буде Deo Lano з 2015 року з пробігом 59 тисяч кілометрів за ідентичний Deo Lano з такого ж року, але з пробігом 61 тисяча кілометрів? От тут і проявить себе упередженість до лівої цифри. Знайти відповідь на це запитання намагалися економісти Нікола Лацетера, Девін Поуп та Джастін Сіднор. Знайти Лано з 2015 року цій американо-канадській групі науковців було складно, тож вони аналізували набір даних про продаж 22 мільйонів уживаних автомобілів на аукціонах США. Вони виявили, що, наприклад, автівки з пробігом від 79 тисяч до 79 999 миль продаються в середньому на 210 доларів дорожче, ніж автівки з пробігом від 80 тисяч до 80 100 миль. Але всього на 10 доларів дешевше, ніж автомобілі з пробігом від 79 800 до 79 899 миль.
зараз буде зрозуміліше та наочніше. Вчені розділили дані про продаж автівок на групи, округливши пробіги до 500 миль. Тобто в одній групі пробіг від 10 тисяч до 10 499, в другій від 10 500 до 10 999 і так далі. Також науковці виключили з ціни ту частку грошей, яка припадала на марку, модель та рік випуску автівки. Так вони намагалися отримати лише залишкову ціну, яка по суті відображає суб'єктивну оцінку вартості авто продавцем та покупцем. Погляньмо на графік з дослідження. По осі X пробіг, по осі Y ціна. Вартість очікувано спадає при збільшенні пробігу, але погляньте, що відбувається на рівні кожних 10 тисяч миль. Замість плавного спостерігає стрибкоподібне або ж дискретне падіння ціни. Погодьтесь, що навряд чи в стані автомобіля щось кардинально змінюється, коли одометр показує 9500, 10 тисяч чи 10 500 миль пробігу, але стрибки в ціні спостерігаються саме на межі 10 тисяч. За словами дослідників, це і є прояв упередженості до лівої цифри, тільки уже не просто на ціннику в магазині, а при оцінці вартості авто щодо його пробігу. Про що говорять висновки цієї роботи? Як мінімум потрібно бути уважним при купівлі автомобіля, щоб не переплатити, піддавшись упередженню. Не варто нехтувати правими цифрами, краще купити авто з пробігом 50 тисяч, ніж заплатити більше грошей при купівлі такого ж тільки з пробігом 49 900. Ну, якщо говорити про продаж власного авто, то, напевно, варто продавати автівку до того, як пробіг перетне межу, яка призведе до зміни лівої цифри. Можна навіть припустити, що автівки з пробігом 49 100 та 49 900 будуть оцінюватися як більш однакові, ніж автівки з пробігом 49 900 та 50 100. Та друга вже за 50 тисяч намотала, може подумати потенційний покупець, та оцінити автівку як менш привабливу. А воно нам не треба. А зараз хочу поділитися з вами ще одним вражаючим числовим фактом. 733 мільйони доларів. Саме на таку суму допомогли завдати збитки ворогу авіаційні комплекси «Шарк», які «Око і повернись живим» минулоріч передали військовим в рамках проєкту «Око за око». Просто вдумайтесь в цю інформацію. Ваші донати та заправки пульсом дозволили підрозділам Сил оборони знищити майже 300 одиниць ворожої техніки, артилерійські системи, ЗРК, танки, бронемашини та радіолокаційні станції. Ну або ще один вражаючий числовий факт. Сумарна вартість знищеної російської техніки майже в 100 разів перевищує вартість шарків. Це дуже і дуже хороше співвідношення. Тож нагадую вам про третій етап проєкту «Око за око». Мета – півмільярда гривень на 10 пульстронів для ДШВ. 5 таких комплексів вже у війську, але ще 5 бригад ДШВ чекають, і нам з вами під силу пришвидшити цей процес. Заправляйте пульс на око, або ж донатьте на спецрахунок «Повернись живим», адже проєкт дійсно вражає. Нас вражає своєю ефективністю, ворога вражає наповал. Продовжуємо. Де дійсно не очікуєш зустріти упередженість до лівої цифри, то це в медицині. Але вона є і там. Практикуючі лікарі та наукові співробітники Гарвардської медичної школи Анупам Єна та Крістофер Воршем у своїй книзі «Random Acts of Medicine» зібрали, зокрема, і такі приклади. До речі, в описі залишу лінки на дослідження, на які посилалися автори, та на всі інші згадані у відео наукові роботи. Відомо, що хороші лікарі мають навчатися все життя. Чим більше у лікарів досвіду та знань, тим точніше вони визначають захворювання за симптомами, які спостерігають у пацієнта. Також знання про пацієнта накопичуються з кожним наступним його візитом або пройденою діагностикою. Однак, якщо лікарі працюють у відділенні екстреної допомоги, то їм часто доводиться приймати рішення швидко. Однією з ознак, на яку вони звертатимуть увагу і яка дійсно може багато сказати про пацієнта, це вік. Відомо, наприклад, що серцевий напад стається, як правило, частіше у людей, яким за 40 років. Тож при зверненні в лікарню з задишкою та стисканням в грудях в 40-річної людини більш ймовірно запідозрять серцевий напад, ніж в 30-річної. Економіст з Колумбійського університету Стівен Кусенс, який досліджує дані зі сфери охорони здоров'я, вирішив з'ясувати, чи проявляється в медичних працівників упереджене ставлення до лівої
цифри при наданні допомоги пацієнтам. Кусенс вивчав дані про звернення людей до відділення екстреної допомоги. У його вибірку увійшли пацієнти, які зверталися за допомогою у віці з 35 до 45 років. Кусенс хотів з'ясувати, чи може упередженість до лівої цифри вплинути на рішення лікаря перевірити наявність ознак ішемічної хвороби серця за допомогою аналізу крові на наявність тропоніну. Тропонін – це білок, який вивільняється в кров при ушкодженні серцевого м'яза. Тому вимірювання рівня цього білка часто використовують як маркер ішемічної хвороби серця. Кусенс розділив дані про пацієнтів на тримісячні групи та помітив, що з віком, і це очікувано, зростає відсоток перевірок. Але цікаво, що на межі 40 років з'являється поріг. В 40 років пацієнтів перевіряють частіше, хоч ті, яким 39 і от-от виповниться 40, мало чим відрізняються від тих, кому нещодавно вже виповнилося 40. Може здатися, що ця різниця в майже 1% не дуже значна, однак в рамках мільйонів пацієнтів це може бути суттєво. Це говорить про те, що в США лікарі проводять тисячі таких тестів не через біологічні особливості пацієнтів, а просто через упередження, пов'язане з віком. Кусенс також перевірив, чи не призведе збільшення кількості тестів до збільшення кількості встановлених діагнозів, пов'язаних з ішемічною хворобою серця. І там теж виявилося стрибкоподібне зростання на межі 40 років. У своїй книзі Єна та Воршем зазначають, що така ситуація може свідчити або про недодіагностику тих, кому от-от виповниться 40, або про гіпердіагностику тих, кому щойно виповнилось 40. В будь-якому разі упередженість до лівої цифри найімовірніше має вплив на прийняті лікарями рішення. Або от вам інший приклад. В 2020 році було опубліковане дослідження, в якому науковці намагалися оцінити, наскільки часто лікарі проводять коронарне шунтування для пацієнтів, які потрапили в стаціонар з гострим інфарктом міокарда. Коронарне шунтування – це операція на артеріях серця задля відновлення кровопостачання. Завдяки операції пацієнт може прожити довше, але існує шанс ускладнень та довготривалої реабілітації, тому лікарям доводиться вирішувати, чи буде від операції більше користі, ніж шкоди, особливо літнім людям. І от, проаналізувавши дані майже 9500 пацієнтів, вчені з'ясували, що хворим, які потрапили в лікарню через 2 тижні після свого 80-річчя, призначали операцію рідше, ніж тим, хто потрапив в лікарню за 2 тижні до свого 80-річчя. 5,3% проти 7%. Між групами не було різниці в супутніх захворюваннях, статі, інвалідності, рівні холестеролу та показниках артеріального тиску. По суті, групи були однакові. І якщо подивитися на відсоток проведених операцій за 2 тижні до дня народження і через 2 тижні після дня народження, в інших вікових групах 77, 78, 79, 81, 82 та 83 роки, то такої різниці не спостерігається. Статистично значуща різниця була лише тоді, коли змінювалася ліва цифра. І тут важливо зазначити, і про це наголошують автори дослідження, що в клінічних настановах немає рекомендацій для зменшення кількості операції коронарного шунтування для хворим, яким виповнилося 80 років. Згідно з цими даними, на кожні 59 80-річних пацієнтів з гострим інфарктом міокарда комусь одному не було проведено операцію лише через те, що він потрапив в лікарню не з того боку свого 80-го дня народження. Так, лікарі правильно вважають, що чим старіша людина, тим менша ймовірність, що операція на серці принесе більше користі, ніж шкоди. Але саме між віком 79 та 80 можна помітити спад, який проявляється, ймовірно, саме внаслідок упередженості до лівої цифри. Хоч вік пацієнтів практично однаковий, але наявність сімки чи вісімки на початку числа впливає на те, як лікар бачить пацієнтів. Одним 70 з чимось, а іншим уже за 80. Вчені також проаналізували дані про виживання пацієнтів протягом першого року і не виявили в цьому плані суттєвої різниці. Тож, на щастя, ефект від упередженості до лівої цифри не настільки великий, щоб рухати показник смертності в різні боки. Однак упередженості все ж достатньо, аби лікар був більш схильний на призначення чи не призначення операції, якщо у нього існує певне вагання після зважування інших за та проти.
Отож, можна підсумувати, що ефект від упередженості до лівої цифри існує і має помітний вплив. Але задля балансу погляньмо на ситуацію і під більш критичним кутом. Так, в багатьох дослідженнях було виявлено ефект, але в деяких наукових роботах він був ледь помітний, а в деяких навіть відсутній. Ба більше, існують дослідження щодо продажу товарів, у яких виявили позитивний вплив на прибутки саме заокруглених цін. Одне з пояснень, чому заокруглені ціни можуть мати перевагу над цінами з дев'ятками, є таким. Люди можуть сприймати товар з круглими цінами як більш якісний, адже дев'ятки після коми, на їхню думку, можуть свідчити про розпродаж чи бажання з якихось причин якомога швидше позбутися товару. Також було помічено, що, наприклад, у розкішних ресторанах рідко можна зустріти ціни з дев'ятками. Можливо, наявність круглих цін надає закладу певної елітарності. А у 2023 році був опублікований мета-аналіз, у який ввійшло 69 досліджень з вивчення купівлі різних товарів за заокругленими цінами та цінами з дев'ятками в кінці. Вчені виявили, що ретейлери, які встановлюють ціни з дев'ятками та очікують від цього трюку економічного зиску, швидше мають рацію, ніж ні. Але ефект виявився досить малим. Скажімо, якщо розділити 200 покупців на дві рівні групи і запропонувати одній групі навушники за 79,95, а іншій за $80, то різниця в найкращому випадку буде 6 покупок – 53 покупців проти 47. Звичайно, при масштабуванні цього ефекту на багато тисяч покупців та багато тисяч видів товару, економічна перевага буде суттєвішою. Втім, наважившись використовувати ціни з дев'ятками, власникам крамниць все ж не варто очікувати революційних змін в прибутках. Також варто розуміти, що на виявлену в експериментах величину ефекту впливає різноманіття факторів. Дизайн дослідження, характеристики учасників, сезонність, культурний контекст, розмір вибірки, види цін та товарів, бренди товару. І прив'язуватись до якоїсь однієї роботи і робити однозначні висновки щодо цього упередження точно не потрібно. До того ж, якщо говорити про торгівлю, то експерименти зі сфери поведінкової економіки – часто доволі невпевнено себе почувають в науковому світі. Багато результатів досліджень не відтворюються, існує багато неякісних робіт самих по собі, і їх доволі часто відкликають з наукових журналів. Тому пам'ятаймо, що людська поведінка неймовірно складна. Маємо на увазі обмеження досліджень та тримаємо руку на пульсі, адже в майбутніх експериментах буде пролито більше світла на упередженість до лівої цифри. А от де немає чисел з дев'ятками після коми, то це на сервісах, де ви можете підтримати мій канал, як це вже роблять ці та інші прекрасні люди. Щоправда, з сервісами періодично виникають різні проблеми, тож у вас на вибір є аж три опції. Buy Me a Coffee, Patreon та спонсорство на YouTube. Якщо вже підтримуєте мене десь, то поки лишайте все як є. Якщо ж ви відгукнетеся на моє прохання підтримки просто зараз, то найвигіднішою опцією для мене буде ваша підтримка на Патреоні. Ну, або обирайте на ваш смак, я все одно буду дуже і дуже вдячний. Ну, а я дякую вам за перегляд. Окрема подяка співавтору цього випуску Дмитру Філіпчуку. Ну, а мене звати Артем Албул, і я клятий раціоналіст.